Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами і довіряєте нам. Доброго вечора. Мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це політолог Микола Давидюк. Пане Микола, доброго вечора. Доброго вечора. І розпочинаємо ми, власне, із такого. Президент Росії Володимир Путін дав пряму вказівку анексувати Крим на вузькій нараді з першими особами Російської Федерації у ніч з 22 на 23 лютого 2014 року. Про це на допиті в Оболонському суді Києва у справі про державну зраду Віктора Януковича розповів екс-депутат Держдуми Російської Федерації Ілля Пономарьов. 2 числа Путин чуть было не попал в авиакатастрофу в Сочи. На вертолете была там жесткая посадка у него, и он это воспринял как покушение, попытку покушения с участием иностранных спецслужб. И в этот же день состоялось, там, как известно, бегство Януковича, поэтому у него было такое настроение, что вокруг заговор. И в ночь с 22 на 23 было собрано узкое совещание. И именно на этом совещании Путиным был поставлен вопрос об аннексии Крыма. Пане Миколо, що ж, власне, розпочинаємо ми свідчень наданих сьогодні Іллею Пономарьовим у судовому засіданні. Хотілося б ваш коментар почути безпосередньо щодо того, що він говорив, і, власне, щодо цієї справи поговоримо надалі. Ну, дуже багато цікавої інформації, але вона більше схожа там на персональний блог чи пост в Фейсбуці, тому що це швидше мемуари або інсайди, або політичні плітки. Жодних доказів там вже надано не було. Все-таки треба, щоб суд більше виглядав на процес, де буде фактаж викладатися. Але з точки зору медійної картинки дійсно сьогодні є про що поговорити. Але докази ті, що потрібні сьогодні суду, мені здається, надані не були. Друге, було видно, я дивився цей суд, що сторона захисту Януковича, вона використовувала будь-яку можливість, щоб завести цей суд в такі дебри, з яких він вийти ніколи не зможе. Вони задають непотрібні питання, викликають дуже часто непотрібних свідків, вони просто зводять до абсурду, і намагаються дискредитувати взагалі поняття українського суду. Хоч би як би важко ще більш дискредитувати його не було, але тим не менше їм дуже часто це теж вдається, затягуючи просто сам процес. Але я думаю, що свідчення ці ціннісні, я думаю, що вони можуть бути ще й доповнені, можливо, там і документами різними, і свідченнями, і свідками. Але поки що з того, що було сказано, я думаю, щось такого супернового, можливо, крім цієї вертольотного польоту Путіна, який міг вплинути, але знову ж таки, як доказ це сприймати, як медійно, так, це можна обговорювати, на це можна дивитися, але все ж таки це не та доказова база, мені здається, яка там кардинально вплине на прийняття рішення суду. Тобто ці покази свідків сторони обвинувачення не вплинуть на судовий процес? Я не бачу поки що там якихось суперважливих доказів. Можливо, для того, щоб склеїти повну картинку, вони потрібні. Можливо, через те, що, наприклад, свідок, він сам по собі цікавий, він політик, він представник Російської Думи, адже до цього був депутатом. І, можливо, через це він цікавий, і саме тому сьогодні була прикута така значна політична увага. І через це. Але я як мінімум, сьогодні вранці не побачив таких суперважливих якихось доказів. Я думаю, що це не єдиний свідок, і ще такі дані будуть додавлені, тим більше, що в цей круг оточення він не входив, прізвищ, які надали йому інформацію, він не надавав. Тому тут є певні деякі питання. Я б не хотів би, щоб все-таки обвинувачення Януковича базувалися виключно на спогадах людей, яких не було, а все-таки, щоб вони базувалися на конкретних фактах, тому що щоб потім Янукович не зміг це оскаржити в судах європейських інстанцій, наприклад. Тому все-таки потрібна така тверда доказова база. Якраз щодо свідків державного обвинувачення, то один із них – це, власне, чинний президент Петро Порошенко. Ледь не наступного судового засідання його так само збираються викликати до суду для, власне, дачі показів у цій справі. Як гадаєте, перспектива побачити президента у судовій залі є? І про що він буде говорити, як гадаєте? Тому що тоді досить буремно розверталися події. І та дата, власне, ніч з 22 на 23 лютого 2014 року, це вже був той момент, коли, якщо я не помиляюся, Янукович самоусунувся. Я думаю, що все ж таки, які питання будуть поставлені швидше до адвокатів і до прокурорів. Але тим не менше збувається частковий план Януковича, тому що він уже давно хотів до суду свідками притягнути і перших посадових осіб, і лідерів революції, більш того, ще й послів іноземних країн, які в той час перебували в Києві.
Януковичу це, певно, приносить якесь певне задоволення, те, що він їх все-таки притягує до суду. Хоча забуваючи про те, що обвинувачений все ж таки він, а дані люди все ж таки свідки. Тим не менше, Росія вже давно взяла цей сценарій, що по одному витягує українських високопосадовців. Друге питання, що і українські високопосадовці навчились використовувати цей суд для того, щоб забивати медійне поле. Ми знаємо, Яценюк робив заяви, там і інші представники українського естеблішменту робили заяви на свою користь. Плюс це дуже гарно забиває медійний простір. Зазвичай це слухання відбувається в несесійні тижні, якраз коли в політикумі нічого не відбувається, а динаміка подій задана маніпулятивно так, що потрібно постійно щось показувати. Показують суд над Януковичем. Я думаю, що Порошенко прийде, зробить якісь заяви, вони будуть розтиражовані. Чому б ні? Тобто це ще один зайвий привід попіаритись. Тим більше ця кампанія взагалі вона накладена на президентську виборчу кампанію. Я думаю, все ж таки пік буде тоді, коли це буде потрібно для виборчої кампанії Порошенка, і вона буде потім, рішення цього суду буде використовуватися як одна з перемог Порошенка в постмайданній Україні. Ще один момент, до якого хотілося підійти упродовж нашої розмови, це, власне, президенти вибору Російської Федерації, які фактично вже на носі, 18 березня не за горами, і зовсім скоро ми побачимо, власне, виборчий процес у Російській Федерації, і не лише у Російській Федерації, а так само і на території анексованого півострова. І це той момент, на якому хотілося б з вами, пане Миколо, зупинитися, тому що зрозуміло, що вибори відбудуться. Зрозуміло, що певна кількість людей на них піде і буде голосувати, вочевидь буде голосувати за чинного президента Росії Володимира Путіна. Але питання от у чому. Якщо весь цивілізований світ і міжнародна спільнота визнає, що територія Криму є анексованою територією, то тоді яка буде де юре легітимність Путіна для міжнародної спільноти, яка визнає, що територія анексована, але громадяни цієї анексованої території голосують? Вона і так само дають певну частку. Це президентство буде, якщо надщербити цю чашку, тобто цілою вона вже не буде. Якщо вибори відбудуться на території окупованого Криму, то це президентство буде надщербним, тобто ущербним, і воно не буде повним. І воно вимагатиме ще легітимізації. Це один з аспектів. Другий, я все ж таки очікую, що український МЗС, скажімо, весь світ поставить до відома, що ці вибори є нелегітимними через те, що вони відбуваються на українській території, яка сьогодні окупована російськими військами і російським окупаційним режимом. Третє, все ж таки, це явка на цих виборах, тому що, як ви кажете, що буде відбуватися процес голосування, швидше буде відбуватися процес підміни понять. Голосування все-таки, якщо і буде, то на надзвичайно низькій явці. Друге, не так багато людей буде за Путіна, і це відчувається вже сьогодні дуже сильно в регіонах. Навіть при тому, що не дали такого яскравого політичного меню, з якого можна вибирати, бо там племінниця Путіна і його 30-річні друзі, які 30 років з ним дружать, це важко сказати, що це політична можливість росіянам реалізувати свій політичний вибір. Але, тим не менше, навіть тут вони знаходять за кого голосувати і не завжди за Путіна. Тому все-таки Україні треба підняти надзвичайно сильно це питання. Путін сьогодні вже пропонує, що він готовий погодитись на миротворчу місію в Донбасі, якщо його президентство буде легітимізовано. Це один з меседжів. Але тут дуже важливо все ж таки не пропустити голосові ворота, тому що ціною такої легітимізації може бути ще і легітимізація вкраденого Криму. І ми знаємо, як саме відбувається сьогодні ставлення Росії до кримських татар, до українців, до інших національностей, скажімо, так званої нетитульної нації, яку так сильно любить Путін. Це переслідування, це кидають за ґрати, це, скажімо так, найгірші і найбрутальніші порушення прав людини, які тільки можна уявити. Тому все-таки сьогодні потрібно працювати на дипломатичному фронті, сьогодні потрібно залучати всі можливі ресурси для того, щоб ці вибори для Путіна з однієї сторони стали токсичними, з іншої сторони вони посприяли тому, щоб Крим все ж таки в найближчому майбутньому повернувся в, скажімо, лоно материнської держави України. Чи слід чекати впродовж цього місця, який залишився до президентських виборів, якихось, репутаційних кроків від нього?
Ну, мені здається, пік репутаційних кроків вже відбувся. Рибка з Бобруйська, яка завела свій інстаграм і опублікувала книжку. Мені здається, для Росії часів Путіна це найбільші скандали, які тільки можливі. Частково це може бути пов'язано з санкціями, що олігархи вже починають підставляти один одного. З іншої сторони, скажімо, в Україні за рік до виборів події відбуваються в десятки разів більше, ніж в Росії під час піку виборчої кампанії. Взагалі в Росії є така традиція згадувати вибори, останні вибори, які були це там після того, як Єльцин перестав бути президентом. Все, після цього виборів не відбувалося. І це типовий приклад, що виборів немає, просто підігрують Путіну чергове переобрання. Але проблем дуже багато. Сьогодні більшість російських регіонів взагалі на межі банкрутства. Сьогодні система медицини просто знищена, система освіти знищена. Російські солдати гинуть в Сирії, незрозуміло за що. Так? Сьогодні відзначаються трагічні дні афганської війни. Так? Тобто так Росія створила ще одну афганську війну в Сирії, другу афганську війну на окупованому Донбасі. І хлопці молоді дуже часто гинуть незрозуміло за що. За амбіції Путіна, щоб польстити ньому, що він бере участь у військових конфліктах, але, мені здається, людське життя цього не вартує. Тому сьогодні дуже велика кількість проблем в Росії, а найбільша проблема – це економіка. І Путін сьогодні не може втримати економіку, він не може забезпечити ріст, Путін не може сьогодні забезпечити нормальне життя своїм громадянам. І якщо раніше, коли нафта була на пікові і «Газпром» був однією з найбільших світових компаній, забавляти людям голову включеним телевізором можна було, але була одна умова – холодильник був повний. Сьогодні він менше половини. Тому все ж таки росіяни вже починають задавати більш серйозні питання, але в силу відсутності політичної конкуренції, нехоробрості лідерів опозиції, дуже часто інтелектуальної їхньої обмеженості, дуже часто їхньої підігруваності Путіну. Сьогодні росіяни не можуть дійсно зробити той вибір, який би їм хотілося. Але тим не менше, я думаю, що 100-та річниця революції все-таки може дати про себе знати, і ми можемо побачити події, які сьогодні там ніхто не планує. Ще один фрагмент нашої розмови – це, власне, розмова президента України і президента Російської Федерації. У прес-службі, власне, адміністрації президента України підтвердили факт проведеної розмови Петра Порошенка із Володимиром Путіним. Співрозмовники, за, власне, даними адміністрації, торкнулися теми активізації звільнення українських заручників. Також відзначили, що розмова прийшла у координації із європейськими партнерами по нормандському формату і американськими союзниками. Власне, надалі цитата від представників адміністрації президента. Президент України провів телефонну розмову з президентом Росії для активізації звільнення українських заручників, зокрема, обміну полонених прикордонників та звільнення українських військових на окупованих територіях. Також було обговорено порядок денний зустрічі міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки, яка запланована на 16 лютого у Мюнхені. Власне, цю розмову якраз, якщо я не помиляюся, то її приурочили, скажімо так, до 3-ї річниці Мінську-2 між Путіним і президентом нашим, то хотілося б почути від вас також коментар. Як гадаєте, про що ще могло йтися під час їхньої розмови напередодні? Я думаю, що все-таки ви праві, більш за все ви праві, що це все-таки 3-я річниця. Але знову ж таки, про що говорити з Путіним? В 3-й річниці, якщо Путін не виконав жодного з пунктів. І на всіх можливих зустрічах його говорящі голови, типу Лаврова і Пєскова, говорять тільки про те, що не виконує все ж таки Україна. Але, тим не менше, можливо, протокол змушує все-таки спілкуватися. Друге, це потрібно було заміряти позиції Путіна і готовність його до введення миротворчої місії. Тому що сьогодні в світі дуже активно обговорюється ця можливість. 20 тисяч військовослужбовців, 4 тисячі поліцейських. Більш за все, що місію очолить Швеція, а всі представники будуть представники країн, не країн-членів блоку НАТО. Для цього, щоб їхати сьогодні в Мюнхен, не сьогодні, я думаю, 16-го, для того, щоб їхати в Мюнхен, потрібно все-таки мати позицію Путіна як мінімум з перших вуст. Тому, можливо, більш за все для цього і була зроблена цей телефонний дзвінок. І для того, щоб уже з представниками Німеччини і Франції можна було обговорювати ось таку річ. Формат, скажімо, які були до цього особистих зустрічей президентів в нормандському стилі, він сьогодні чомусь відсутній, можливо, через відсутність коаліції в Німеччині, потім перед цим були вибори у Франції, тому, тим не менше, доводиться використовувати і навіть такі формати і намагатись домовитися про те, щоб миротворці змогли зайти на окупований Донбас
як мінімум це сприятиме тому, що російські війська звідти будуть виведені, тому що Путін не захоче, щоб ми в обличчя постійно показували докази присутності і наявності його військ на цих територіях. Ви розставили вже трошки акценти, і ми до них перейдемо, але знаєте, є такий момент у цьому офіційному повідомленні адміністрації президента, що розмова пройшла у координації з європейськими партнерами. Безпосередньо по нормандському формату, який ви вже згадали, що це за така координація? Тобто це все ж таки позиція певна, яка погоджується ще до цієї розмови? Насправді в адміністрації Порошенка дуже часто люблять вкидати дуже красиві, порожні словесні конструкції, і на щось натякаючи. В координації там дуже часто вони придумують там зустріч на трьох, це там зустріч якогось там високого кабінету, там військового кабінету, ще чогось. Тобто таких понять немає в Конституції, таких понять немає сьогодні в політикумі, там координації. То вони брали участь, ні, не брали. Окей, тоді це ваша пряма розмова один на один. Якщо президент вважає, що він відданий там якимсь європейським цінностям, чи тим домовленостям, які були, так можна сказати. Але цей гарний написаний пафос політичний, він прикрашає як мінімум заяву, але не прикрашає політика, тому дуже часто за цими словами може нічого не стояти. Мюнхенська безпекова конференція, власне, у рамках якої пройде зустріч нормандської четвірки на рівні глав МЗС, чи слід чекати якихось не лише заяв, а певних рішень чи, можливо, просування по тих чи інших питаннях? Ви вже говорили про те, що так само на цій безпековій конференції буде представлений, власне, звіт, підготовлений фондом Расмуссена щодо миротворців. Сказали про цифри: 20 тисяч від країн-членів НАТО, 4 тисячі поліцейської місії. Власне, чи дійдуть, можливо, згоди на цій зустрічі щодо миротворчої місії? Чи ні? Все-таки є в світі надія, що ось саме Мюнхенська конференція, яка вже давно відома своїми доленосними рішеннями, доленосними спічами, до речі, і путінський в тому числі, на превеликий жаль, є надія, що там буде досягнуто певного розуміння і дорожньої карти щодо введення миротворчих військ на території Донбасу. І дуже б цього хотілося, насправді. Друге питання: наскільки готова сьогодні Росія? Тому що все-таки миротворці, це peacekeeper, люди, які зберігають мир. І як перше, що треба їм гарантувати, це їхню особисту безпеку. Тому що завести туди 20 тисяч іноземців, яких російські війська будуть розстрілювати з градів, мені здається, дещо невідповідально зі сторони цивілізованого світу. Тому все-таки треба добитись з Росії гарантій того, що вони не будуть робити те ж саме, що вони робили, наприклад, з українськими солдатами, що вони не робили з українськими пенсіонерами чи з українськими школярами. Дуже часто просто вночі їх обстрілюючи. Тому я думаю, що все ж таки цих домовленостей можуть бути досягнуті, і це може стати таким переломним моментом. От сама миротворча місія на Донбасі, наскільки вона є необхідною? Ви говорите зараз про ризики, про те, що дійсно, якщо Росія не надасть гарантій безпеки миротворців, то вогонь можуть відкрити і по ним, і по нашим армійцям. Але багато хто говорить, що миротворча місія на Донбасі – це не панацея, і це не змусить кадрові російські війська і представників так званих ЛНР, ДНР завершити, власне, ці конфлікти, підійти до мирного врегулювання, російським кадровим військам вийти на свою територію. То яка тоді буде функція цих Путін миротворців? буде змушений виводити свої війська автоматично. Він же ж постійно говорив, що їх там немає. І коли зайде 24 тисячі свідків, тоді буде надзвичайно важко сказати, що... зараз. Скажімо так, це Україна проти Росії, слово проти слова. А коли це будуть представники різних країн, які будуть фіксувати ці факти наявності російських військ, це буде дещо інша ситуація. І вони цього переживають. Не просто так активізувалась Білорусія, яка кожну хвилину видає прес-реліз, що вони готові надати своїх миротворців. Так. І мені здається, що там просто або цей факт заклинило, який видає ці прес-релізи кожну хвилину, або, можливо, там хтось з'їхав з глузду. Тобто, зрозуміло, що Росія, яка повністю контролює війська Білорусі сьогодні і повністю керує їхнім політиком, буде використовувати це задля досягнення своїх цілей. Тоді такої миротворчої місії взагалі не треба. Нехай краще вони сидять вдома і займаються своїми справами. Переслідуванням журналістів, наприклад, що в них дуже вдало вдається. А все ж таки туди повинна, мені здається, ця ідея зі Швецією і солдати, які можуть бути, наприклад, з Бразилії, нормально. І тоді Путіну дійсно доведеться виводити війська, тому що це вже буде пахнути дуже серйозним міжнародним трибуналом. Сьогодні надзвичайно важко спорити, коли дві сторони конфлікту одну закидують такими звинуваченнями. Так? Але коли зайде вже миротворчий контингент, це вже буде серйозна доказова база. Друге, чому саме ця ідея розглядається? Інші, в принципі, не приживалися. І ця ідея, вона надзвичайно важко дається. І Путін хоче лінію
на якій ведуться бої. Україна хоче повернення україно-російського кордону. От. Друге, все-таки впливають мінські домовленості. Тобто там Україні передасться кордон після проведення виборів. Тобто, відповідно, кордон ми не можемо взяти до виборів. З іншої сторони, дати сьогодні змогу виборам ми теж не можемо. Тому що населення зазомбоване, під дулами автоматів, ніхто вибори проводити не зможе, тим більше жоден український політик туди заїхати не може, тому що його вб'ють просто. От. Тому дається можливість третій стороні зайти на ці території, тримати безпеку, пройде певний час, провести певну деокупацію. От. І після цього можна або говорити про військові адміністрації, а потім вже про вибори, або говорити дійсно, якщо там це більш довгий час, тоді вже говорити про вибори. Але теж тут є певні приховані моменти. Це, наприклад, що деякі місії в світі, а їх порядка 15-20, вони тривають десятиріччями. Ось це буде дійсно великою загрозою тому, що Україна може підвиснути і цей конфлікт може бути заморожений. Друге, в тих об'ємах і масштабах, які пропонуються Україні, це сотні мільйонів, а можливо навіть мільярди доларів щорічно. Це теж навантаження на ООН і наскільки вони готові будуть нести ці витрати. Тому тут теж треба дивитися. Але Україні сьогодні інших кращих шансів поки що ніхто не пропонував і українські політики не згенерували кращих можливостей. Ті речі, які закидаються окремими українськими політиками, дуже часто які живуть за російські гроші, що, мовляв, треба їхати до Путіна і напряму домовлятися, це ідеї здачі українського інтересу, це ідеї втрати українського Криму, Донбасу, Луганську. Це, по суті, колабораціоністи, які просто намагаються завести троянського коня. От вони кажуть, це буде панацея. Але це лузерські ідеї, це ідеї тих людей, які просто ненавидять свою країну і, там, наприклад, в Москві бачать там більше своїх людей, ніж бачать вони в Києві. Тому все-таки до них прислухатись не варто. Та конструкція політико-дипломатично і військова навіть конструкція, вона за участі західних партнерів, за участі Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Японії, вона набагато сильніша, ніж позиція просто України. Жити міфом, що от ми підписали Будапештський меморандум і начебто нас всі мають захищати, це мрія, так, вона звучить гарно. Але наші політики зробили все можливе, щоб ця мрія не працювала. Тому сьогодні потрібно шукати ті можливості, які будуть давати, можливо, не фінальні рішення одразу, але тим не менше, які будуть направляти Україну до більшої безпекової зони, ніж вона є сьогодні. Але дивіться, якщо ви говорите, що фактично, якщо 24 тисячі миротворців з'явиться на Донбасі, і вони засвідчать присутність там кадрових російських військових, яких має бути потім буде змушений виводити Путін, то проблема вирішується дуже швидко. Заветувати це рішення у Радбезі ООН, на яке має право Росія. І Росія вже давно його просто не впускає до прийняття рішень. Росія хоче, щоб все-таки була розкладка, що це внутрішній конфлікт, а не російська агресія проти України. Але в Росії теж є дуже багато факторів, які на неї впливають. В тому числі те, про що ми говорили з вами, це легалізація виборів. Путіну важливо бути президентом Росії, а не президентом Московської області, де він там проживає. І він готовий на це обмінюватися. Він готовий, наприклад, сьогодні обміняти на легалізацію Криму, що повністю не влаштовує Україну, але Путін намагається цю ідею виносити. Плюс він наймає лобістів в окремих країнах Європейського Союзу, які теж намагаються цю ідею підтримувати. Вони приїжджають в окупований Крим, що повністю порушує законодавство. Але я думаю, що Путін теж не, скажімо так, не від того, що він сильний, готовий йти на ці ідеї. І те, що вони проводять, представники Путіна, перемовини з Волкером, це ще один приклад того, що Росія сама теж шукає певних рішень на світовій арені. Так, віддалі, якби Путін хотів би допомогти Україні, він просто взяв би своїм указом, вивів би свої війська. Він цього не робить. І те, що він зараз іде на ці кроки по миротворчій місії, говорить про те, що на нього тиснуть. І санкціями, і дипломатично, і політично, і падінням росту його економіки. Тобто під тиском цих всіх умов він іде на ці рішення. Бо якби це було його вольове рішення, то він міг би це зробити давно. Більш того, він міг би їх і не вводити туди. Але те, що ці санкції тиснуть, і інші компоненти теж впливають, це правда. Тому він намагається теж якимсь чином, скажімо, зрізати гострі кути і намагатися йти на ці рішення. Хотілося б ваш коментар почути, яка роль фактично
фактично у цьому тиску Сполучених Штатів Америки, тому що власне Степан Полторак, міністр оборони, після зустрічі у Вашингтоні з керівництвом Пентагону підтвердив, що Україна отримає американську летальну зброю, зокрема протитанкові комплекси «Джавелін» найближчим вже часом. І давайте згадаємо, бодай те, що кремлівську доповідь, яка була опублікована Мінфіном США, так, це ще не санкції, але це люди, які можуть під них потрапити. Яка роль у тиску на Російську Федерацію, Сполучених Штатів Америки у контексті їхніх заяв, їхніх рішень, їхньої риторики щодо України? Я думаю, це достатньо серйозна роль, а можливо навіть одна з головних. Можливо, на рівні Європейського Союзу. І дійсно, Сполучені Штати – надійний партнер України, а не братський російський народ, який за першої ж змоги почав красти наші території і нападати на наших солдат. Як мінімум, Сполучені Штати підтримують Україну в реформах, і економічних, і судових, і в державницьких навіть реформах. Вони допомагають нам, і, наприклад, фінансово 200 мільйонів в цьому році буде виділено для України, надання зброї. Вони допомагають нам захищатися від Росії, тому що видача Україні суперсучасного обладнання, військового обладнання все-таки допоможе Україні протистояти саме російським військам. До речі, Росія теж це розуміє, що Сполучені Штати готові підтримувати Україну, і вони сьогодні міняють стратегію. Перше, дипломатичні скандали відбуваються вже не напряму Росія-Україна, а Росія намагається доплачувати своїм агентам впливу в Польщі, в Угорщині, для того, щоб розігрівати ці скандали вже начебто на Західному фронті. Друге, Росія сьогодні порахувала, що їм простіше перемагати Україну шляхом політичної дестабілізації, шляхом певних політичних подій, які можуть відбуватися в Києві, і тоді за Україну не доведеться воювати на Донбасі, а тут можна буде на Печерську вирішити всі свої питання. І поставивши такого свого Януковича, або загнавши свою більшість Януковичів умовних в парламент, можна буде приймати будь-які рішення. І це насправді набагато дешевше, це набагато простіше, і це легко упакувати в міжнародні рішення. Сказати, це їхні депутати, вони голосують, а ми їх підтримуємо. Тому Росія теж це розуміє, підтримку Сполучених Штатів України, але, до речі, дуже цікавий факт, що не завжди Україна готова йти і подавати руку, коли нам подають руку Сполучені Штати. Не завжди ми себе показували цивілізованим партнером. В той час, коли нам казали «реформуйте країну», наші політики займалися корупцією. В той час, коли нам казали «добавте динаміки, робіть це швидше, у вас не так багато часу», у нас займалися якимись іншими речами, приватизацією чи будь-чим іншим. Тому не завжди українські політики були готові відповідати на ті виклики, які їм ставив сьогоднішній день і сьогоднішній світ. Дуже часто вони були просто закомплексовані своїми якимись бажаннями красти, бажаннями збагачувати себе, просувати своїх друзів на високі посади, замість того, щоб дійсно просувати професіоналів, для того, щоб зміцнювати армію, зміцнювати економіку, зміцнювати державний апарат і ставати новою країною. Як, наприклад, свого часу, в тому числі за допомогою Сполучених Штатів, Південна Корея стала супертехнологічною країною, війшла в десятку найрозвинутіших економік. В той час Північна Корея, яка підтримувалася Радянським Союзом і Китаєм, стала однією з найвідсталіших країн, а її населення піддавалось голодоморам. Питання, якою країною ми хочемо бути. Чи ми хочемо допомогу від Росії, чи ми хочемо допомогу від Сполучених Штатів. Але проблема в тому, що в Південній Кореї все-таки є нетерпимість до корупції. І президента, якого звинувачили в корупції, населення скинуло. В той же час Північна Корея, клан Інів вже терпить який десяток років, їх начебто все влаштовує, хоча економіка одна з найвідсталіших. Ви вже сказали про агентуру Путіна у західних державах, зокрема згадали Польщу і Угорщину. І у цьому контексті якраз хотілося б торкнутися теми Польщі, про те, що Україна очікує отримати від Польщі не лише роз'яснення щодо скандального закону, який охрестили антибандерівським, але й розраховано на те, що його буде змінено. Власне, про це повідомив журналістам після засідання уряду віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Як Розенко поточнив, Україна не може не реагувати на останні події, які відбуваються в українсько-польських стосунках. За словами віце-прем'єр-міністра, питання полягає не лише у політичних амбіціях чи історичних розбіжностях, а мова йде про можливе конкретне порушення прав наших співгромадян, які працюють та живуть у Польщі. Власне, нагадаю, що 6 лютого ввечері президент Польщі Анджей Дуда підписав оновлений закон про Інститут національної пам'яті. Прийняті зміни до закону передбачають покарання за звинувачення поляків у Голокості, а також за пропаганду бандерівської ідеології. Власне, цей закон
власне у польській викликав в Україні досить широкий резонанс. Тобто, згідно з вашими словами, з висловленою вами думкою, це так само гра Російської Федерації вже через Польщу. Тобто ще один фронт вже на заході. Частково. До речі, крім Розенка, і Гройсман це говорив після звіту уряду. Він брав слово і говорив про те, що Україна не дозволить втручатися в нашу історію, не дозволить переписувати цю історію. Він, по суті, так став на захист тих процесів, які відбуваються зі сторони України. Тому що дійсно сьогодні українським політикам треба навчитися відстоювати український національний інтерес, а не піддаватися провокаціям. В той же час українським політикам, особливо різного націоналістичного спрямування, треба перестати створювати самим такі провокації. Бо те, що відбувається сьогодні в Польщі, багато в чому є відповіддю на те, що робили окремі політичні партії, і як вони провокували свого часу. От друге питання, що дійсно партія Кукіс, яку підозрюють в фінансуванні Кремлем, внесла зміни, які відносились до України, тому що в першому варіанті закону Україна там не згадувалася. Український націоналізм і Бандера там теж не згадувалися. В Інститут національної пам'яті закон там було виключно згадки про Голокост, і про злочини, там, скажімо, окремих польських активістів, назвемо їх так, по відношенню до євреїв. Тобто Україна там взагалі не була прописана. Тим не менше, представники партії Кукіс 15 внесли ці зміни, і відповідно Україна була доєднана до цього скандально відомого закону. Українські політики все-таки там готові робити ці заяви, але вже закон підписано. І, скажімо, вірогідність того, що вона буде змінена при президенті Дуді, вона мінімальна, можливо, навіть близька нулю. Те, що він відправив в аналог польський Конституційного суду, ми знаємо, що зараз в Європейському Союзі розглядається справа про вплив посадових осіб на судову систему, яку вони взагалі хочуть підпорядкувати виконавчій владі. Тому сказати, що цей суд зможе дати контроверсійне рішення, теоретично так. Більш за все, практично ні. Україні все-таки треба апелювати до Брюсселю, Україні треба об'єднуватися із Сполученими Штатами, і з Ізраїлем, для того, щоб все-таки протистояти цим замашкам і бажанню переписати історію. Це, по суті, встановлення цензури на історію, це приватизація історії. Україні, друге, треба навчитися вести такі історичні діалоги. Україні треба більше грошей виділяти все ж таки на нові музеї, на англійські публікації, на світові публікації, на нові книги, фінансувати істориків, тому що дуже часто українські історики фінансуються, заднім числом, по залишковому принципу. Сьогодні ми не проводимо великих там конференцій. І мені здається, в цьому теж дуже велика проблема і по відношенню до Польщі, і по відношенню до Росії, і по відношенню до Угорщини. Україні для того, щоб зберігати свою державність, потрібно вкладати шалені кошти в збереження своєї історії. Але об'єктивної історії. Не для того, щоб представники окремого регіону писали всю національну історію. Будь-то зі Львова чи будь-то з Донецька, так? А все-таки, щоб це була загальна національна історія, об'єктивна, правдива. І Україні треба навчитися її відстоювати, бо схожий конфлікт у нас був ще за часів Кучми-Паснєвського. Які уроки ми з цього винесли? Ніякі. Тому що конфлікт повторився рівно через 20 років. Але дивіться, пане Миколо, ви говорите дійсно про досить процес, який великий, загальний, який потребує часу, потребує ресурсів, потребує фінансування. А якщо, чи можна було спробувати вирішити це питання точково, тому що у Порошенка і Анджея Дуди були досить непогані відносини. Незадовго до цього скандалу вони зустрічалися і, скажімо так, не відчували нічого ось такої законодавчої зміни у Польщі. Чи можна було домовитися? Тому що ці заяви, які робить Гройсман, пан Розенко, це заяви. Ви вже сказали, що вочевидь закон не буде змінений після розгляду його перегляду у Конституційному суді. Чи могли президенти або що якимось чином можна було домовитися із Польщею для того, щоб уникнути, обійти ці гострі кути? Ми побачили вартість цих розмов. Пройшло 2 тижні і Дуда підписав цей закон. Тому як домовлятися? Все-таки Україна намагається зараз в цьому конфлікті не розірвати повністю відношення з Польщею. Наприклад, звинувачили попереднього прем'єр-міністра щодо зухвалого ставлення до України і його окремих міністрів. Сказали, що вже з новим прем'єр-міністром все зміниться. Позавчора він читав лекцію в одному з польських університетів. До, скажімо, пантеону українських ворогів в Польщі додався ще Богдан Хмельницький. Тобто вони взагалі перебирають всю українську історію на наявність, скажімо, ворогів, які вони приміряють на себе. Потім цим будуть намагатися робити вибори. Партія ПіС при владі, вона не зробила жодного економічного успіху.
Якщо брати перед цим там правління Комаровського і Туска, то це були політики, які забезпечили Польщі шалений економічний ріст. Про Польщу почали говорити як про нову Німеччину, як про драйвер економіки Європейського Союзу. Польщу почали називати чи не єдиним успішним новим членом Європейського Союзу, тому що Угорщина, та ж сама, яка зараз намагається перейти на націоналізм, за часів Орбана вона перетворилася в економічного лузера. Їй дали суперможливості вступити в Європейський Союз, реформувати економіку, реформувати свою інфраструктуру. А Орбан цього нічого не зробив. Саме тому він сьогодні розігрує карту націоналізму. Тому що люди, які не живуть в Угорщині, думають, що в Угорщині краще. І тому рейтинг Орбана вищий на цих територіях. Там, в Сербії, в Румунії, в Україні. А ті, хто живуть в Угорщині, вони не кажуть, що Орбан суперкласний політик. Вони кажуть, у нас економічні проблеми. От, тому, повертаючись до Польщі, партія ПіС не продемонструвала жодного росту економічного. Тому вони зараз будуть намагатися маніпулювати історією, будуть намагатися переписувати історію. Просто мобілізуючи свій електорат. Це правий електорат. І дійсно для багатьох це можна грати на почуттях і відчуттях. Але Україні треба дивитися на історію об'єктивно. Україні треба сьогодні, щоб оцінки робили там не окремі містечкові політики, а щоб оцінки робили світові історики. От для того, щоб це робити, потрібно все-таки підходити сучасними кроками, сучасними методами. От, а в нас, ну, так можна говорити, що для цього треба багато часу. А в нас був час. Ми його просто не використали від конфлікту часів Паснєвського Кучми. Я повторюсь, минуло практично 20 років. Що було зроблено? Рівним рахунком нічого. Багато книжок видали англійською, багато музеїв збудували, багато конференцій міжнародних, світових провели. Жодної, а розкопки. Сьогодні на Подолі будуються будинки. Ну, це не має відношення до Польщі, але тим не менше це має відношення до нашої історії. Будуються будинки на місцях, де знаходяться розкопки, нічого, їх заливають бетоном і продовжують будувати. Сьогодні в Києві дуже багато історичних будівель, наприклад, будівля, де Грушевський зачитував 4-й універсал про незалежність України. От він сьогодні підпалюється зятем Черновецького, от, для того, щоб там збудувати офісний центр. Це знову наше відношення до історії. От, але воно закладене в, скажімо, менталітет влади. Я не скажу, що в менталітет країни, бо я бачу, як активісти виходять і ці будинки захищають. Для бізнесменів, які хочуть їх залити бетоном, це просто розрухи. Для решти населення це їхня історія, це їхня самоідентифікація, це їхнє бачення країни і державності. Тому нам все-таки треба навчитись серйозніше ставитись до держави, серйозніше ставитись до історії, до артефактів історії. От тоді ці конфлікти будуть менш значними. І підсумовуючи цю тему Польщі, все-таки Україні потрібно довести Польщі, що дружити з Україною краще. Бо вогнем і мечем закінчувалося словами, що завжди, коли протистояли поляки з українцями, вигравала Москва. От, тому, мені здається, ця історична мудрість не повинна перетворюватися в тимчасову політичну тупість. От, бо політики, які зашорено приймають такі яскраві націоналістичні рішення, маніпулюючи історією, вони можуть мати дуже гарні рейтинги, але дуже-дуже короткий час. Це не ті рейтинги, на яких можна об'їхати весь світ, так, як на правді. А це ті рейтинги, які мають дуже коротку дорогу. От, і мені здається, Дуді все-таки потрібно виходити з-під впливу Кацінського і грати в свою політичну гру. І йому є що запропонувати. Він молодий політик, він цікавий політик. От, і він може знайти своє місце і в польській історії, і в польській політиці, і в політиці регіону. От, але потрібно виходити з старих комплексів, виходити з-під старих політиків і грати в свою гру. От, яку ти хочеш, яким ти хочеш війти в цю історію, а не намагатися там підігрувати тим політикам, які навіть не хочуть займати офіційні посади, а які просто намагаються керувати маріонетками. Поки ми ще маємо кілька хвилин до кінця нашої розмови, власне, згадували ми сьогодні і про Угорщину, і от чи вичерпається, яким чином вичерпається ось цей конфлікт, який, власне, народився після голосування українським парламентом закону щодо освіти, тому що представники угорської меншини, які сьогодні мали брати участь у консультаціях щодо мови освіти, і ці консультації були заплановані на сьогодні, вони від цього відмовилися, і, власне, сьогоднішня зустріч, за словами пані Лілії Гриневич, міністр освіти, мала б стати ключовою, але вона не відбулася. Тобто, чи можна говорити про те, що небажання долучитися до обговорення, власне, цього проблемного питання, воно свідчить про те, що для Угорщини це питання вже закрите? Дивіться, сьогодні в Україні, крім процесу боротьби за закон, в який би влаштовував національних меншин, треба ще вести паралельний процес. Дослідити фінансування національних меншин зі сторони Угорщини.
Тобто дехто з них сидить на зарплаті, і ті, хто не хочуть приходити. Тобто вони відверто працюють проти української державності. Багато хто з них організовує мітинги проти України. Багато хто з них готовий підривати українську державність. Друге, якщо вони національні меншини України, в них має бути український паспорт. Не 2, не 3, а має бути 1 український паспорт. Тобто, якщо ці люди порушують законодавство, маючи там, наприклад, угорський паспорт, так вибачте, тоді вони іноземці в цій країні. Або агенти впливу цієї країни. Тому і відповідне ставлення до них має бути. А ми сьогодні граємо в гібридні, брудні ігри, коли громадяни Угорщини нам сьогодні нав'язують, як треба вести політику. Я не применшую і так слабку позицію міністра. Тупість депутатів була на обличчя. Вони багато речей, які потрібно було передбачити, вони не передбачили. Тим не менше, сьогодні треба не підпалювати ще черговий конфлікт на заході України, де дійсно Угорщина вклала вже сотні мільйонів в те, щоб дестабілізувати там ситуацію, для того, щоб привести до місцевого локального сепаратизму. Угорщина ніколи не позбувалася своїх амбіцій. І, власне, дуже важливо, що слухати сьогодні Орбана, який весною закривав міжнародні університети в Будапешті, і він буде критикувати наші школи, мені здається, це дуже наївно з його сторони. Нехай проведе свої вибори і повертається до своєї політики, але не треба втягувати Україну в свій виборчий процес. Ми окрема держава і займаємося своїми речами. Пане Миколо, на цьому будемо нашу сьогоднішню розмову з вами завершувати. Я вам дякую за візит Дякую до вам. нашої студії. Політолог Микола Давидюк був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить заман кримсько-татарського викладі Шевкета Наматулаєва. Згодом у цій студії зустрічайте мою колегу Христину Стець. І першим її гостем буде Сергій Гармаш, головний редактор порталу «Остров». Ми побачимося завтра. Залишайтеся із АТР. Бажаю вам тільки хороших новин.